Росія знову виступила з черговою заявою про готовність до переговорів з Україною. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков. Каже, Москва відкрита до діалогу без попередніх умов. Про що виють на болотах та як розповідають росіянам про втечу з Херсону? Говоримо з Михайлом Прудником, це політолог, керівник міжнародного відділу «П'ятого каналу». Михайле, доброго вечора. Чому такі заяви з'являються зараз під час втечі з Херсона? Ну, по-перше, їм треба хоч якось виправдати той ганебний відступ із огляду на те, що більшість закордонних ЗМІ і закордонні політики розказують, що це не зовсім не акт доброї волі, а саме під тиском Збройних сил України росіяни змушені відступати. Зараз почали мусолити цю тему і про переговори, і про вдалі успіхи росіян на фронті. Ну, от ви питали, що ж говорять про те, що вони відступають з Херсона, і про такий успіх українських військових, як зустрічають українці військових в Херсоні, то розповім, нічого не розповідають на федеральних каналах. Жодної слова сьогодні на російському телебаченні про те, що з Херсона вони дали драпу, не було. Натомість говорять знов-таки, що буцімто є якісь успіхи, кудись вони там просуваються, вся техніка врятована, жоден солдат російський не загинув. Ну і так далі, ця брехня і маячня, яка постійно звучить із російських телеканалів, але по факту ми бачимо з тих сел, які в Херсонській області, куди заходять українські військові, ми бачили, як і кидали покидані росіянами і артилерійські снаряди, і російська техніка залишається. Ну і бачили відео, як вони тікають із Херсона, переправляється через Дніпро, аж пішки біжать і драпають. Але вочевидь, що конкретики ми не почуємо на російських каналах, а от натомість російські блогери, які співали оди російським військовим, тепер вже не такі однозначні. Деякі з них написали, що це найбільша військова поразка для Росії з 1991 року. Ну, а ще інші пишуть, що це величезна політична та військова імпотенція російського керівництва. Які побрехеньки розповідає московська влада росіянам для того, щоб заспокоїти їх, я не знаю. Ну, знов-таки говорять про успіхи, що ця операція проходить успішно. Теперішній маневр, як люблять застосовувати зараз це слово, це вимушений крок для того, щоб зібратися з силами, для того, щоб було якомога менше жертв серед російських військових. Ну, хоча ми бачимо промовисті цифри, що майже 1000 кожного дня загиблих від росіян. Це означає про те, що росіяни не можуть проявити себе ніяк на лінії зіткнення, і та озброєння, яке нам надають наші західні партнери, воно діє ефективно, і ми їх знищуємо. Ну, знов така заявило Міністерство закордонних справ Росії, що готові на переговори, але з тими умовами, які вже зараз склалися. Тобто, говорячи про те, що нібито є 4 нових суб'єкти Російської Федерації, мова йде про Донецьку, Луганську, Херсонську і Крим. І буцімто давайте вести переговори, але це ж уже Росія, ми готові готові до переговорів. Але зрозуміло, що ані Україна на це не погодиться, ані наші західні партнери. У жодному випадку, що сьогодні ще кілька політиків озвучували, що не будуть тиснути на Україну і змушувати до переговорів. Ну і американський президент Джо Байден, який виступав сьогодні на кліматичному саміті, вкотре наголосив, війна в Україні закінчиться, коли Путін забере з території України свої війська. Крапка. Тому побрехеньки можна брехати для своїх росіян все, що завгодно, але констатація фактів залишається зрозумілою. Херсон – це Україна, ну і далі звільнення інших українських міст і звільнення всієї території України. Дякую, Михайле, спасибі за включення. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу «П'ятого каналу» і політолог, був на зв'язку з нашими новинами.